Мої вітаннячка, друзяки. Сьогодні вийшов на вулицю, ну погода просто заворажуюча. Дивишся, прям таке враження, що, знаєте, весна на дворі і перші теплі дні після холодної зими. Ну, на жаль, це тільки початок тої самої холодної зими. На сьогоднішній деньок дуже радує, гарна погода, не холодно. В общем, суперово. Я вважаю, що це така гарна примета, що сьогодні день буде дуже гарний. У нас сьогодні по плану є три адреси, і всі три адреси повинні бути такі доволі цікаві. Я дуже сподіваюся, що все зложиться, як ми домовлялись вчора з власниками там цих речей. Тобто зараз ми на 9-ту годину їдемо на лісовий масив. Вчора вже ввечері позвонила там бабуся, я так розумію, якийсь там сусід її попросив позвонити. В общем, на 9-ту годину ранку ми домовились, що я під'їду на лісовий масив. Людина хоче запропонувати часи. Що за часи, не знаю. Я спитав, радянські? Да, радянські. Типа, що багато часів. Наскільки багато? Також не знаю. Сподіваюся, що буде щось цікаве. Зараз з вами поїдемо, подивимося. Дуже розраховую на те, що ми не на шару туди з'їздимо. Ну, а потім у нас ще одна адреса є, там техніка вінтажна якась старенька і не дуже старенька, і там ще якась мілочовка є. І третя адреса, це сьогодні теж о 10-й годині повинна людина передзвонити, тому що я вчора дзвонив, він переніс на сьогодні. Це те, що я вам казав в попередньому відео про машинки і платівки. В общем, сьогодні побачимо, що у нас цього дня вийде. Я сподіваюся, що ми трошки з вами заробимо коштів сьогодні. Ну, по крайній мірі, купимо речі, на яких ми з вами заробимо коштів. Вірніше, я. Так що, в общем, такі справи. Я тепер на роботу. Обов'язково вам покажу все, що вдалося прикупити. Це їду зараз на адресу, взагалі погода просто бомба. Якщо б ще не пробки, то взагалі було б взагалі кайфовий ранок. Ну, погодка сьогодні, да? Згодні зі мною. І їду, і душа радується, що взагалі так хорошо сьогодні. Зараз. Блін, ще трошки осталось до адреси, і тут, як завжди, ранок. Всі виїжджають на роботу і тянучка. Мені буквально два світофори і йти наліво. Ну, думаю, десь з півгодинки ще прийдеться сунутись. Тому що кінця і краю не видно цій пробці. От такі діла. Ну, нічого. Ми їдемо і скоро будемо. Це, оказується, двірник. А у двірників завжди щось цікаве є. Що зараз будемо бачити. Зараз дід збігає, перенесе все, що він там хотів запропонувати. О, бабулечка така, дуже не промах. Сигаретку достала, перекурила і все хорошо. Вона не знає, що це прийде. Подожди, не рви, дай сюди положи. На вулиці не витягуй. На вулиці не витягуй. Я не витягую. Так іди сюди. Що там у вас? Не знаю, що у вас. А це що? Набрать тут. Не иду, да? Подъеду. Блин, такие убитые. Что там ше? Да. Цель точно это... нет. Привет, все, что там не видит. Нет, цель нет. Цель нет. Цель тоже да. Нет. Да. Все тут один. Да. Значок, я його поки лежу, зараз часи передивлюсь.
так вот эти линзы не идут? Вот эти, вот эти еще пойдут. Тогда смотрите. Я убираю. Ты покажи, то пойдет или не пойдет. Показывайте, вот я уже скажи, там. Скажи, пожалуйста, а такая вот сертификаты не нет. Идет. Вот не идет. Покажи это, положи ему там. Положи, покажи. Положи такое твое дело, Татьяна. Да, это такие еще. Положи. Он решает сам. Да. Я реально. Конечно, отсюда. Ты то не путай же. Да, отойди. Давай, отходь. Вот он нас собирает. Ну ничего, молодец. А збираю. Викинути завжди встигнете. А так завжди будуть якісь кошти. Це воно не механічні? Ну вони це механічні, але вони нічого не коштують. Понятно. Так. Все? Ну, звісно, все. Оце точно ні. Тут, ну, конечно, в такому печальному стані все. Ну, що ж зробити? Дивіться, за це я можу вам запропонувати от це. Хорошо, давай. Якщо вас влаштує, то заберу. Та влаштує, куди діватися? А от це? Ну, це все разом. Ага. Так сюди кидати? Та воно хай лежить, я потім. Ні, от це не нужно. Оце можете. На. Так. Це вам. Хорошо, спасибо. Спасибо вам. Набирайте, якщо вдруг щось будете знаходити. Дивіться, всякі шахмати, шашки, там, нарди. Дай я поговорю. Якісь там ножики розкладні, статуетки. Слушай, есть у меня это, радио, ну, вот океан советский, потом, это, машинка, это, швейный старый, не годится. Советская? Да. Ну, сейчас, батенька, не, она ничего не будет стоить. Ну, сейчас тяжело их, я просто этими вещами торгую на барахолке. Я их привожу в порядок, трошки чищу и там на барахолке продаю. Да, когда телефон есть у нас. Телефон, я так понимаю, вы дворником работаете. Да. У вас же часто всякая такая фигня находится. Откладывайте, звоните, там раз в неделю набрали, я подъехал, что надо себе отобрал, вам деньги дал. И вам хорошо, и мне неплохо. Я в одну бутылку. Я не пойду, куда я пойду брать? Ну, мы в одну, потом в одну. Ага, потом, да, хорошо. Да. Это здесь я. Да. Хорошо. Да. Все с вами на сегодня, да? Да. Все, если у вас все, то у меня все. Все, набирайте, там собирайте. Телефон мой есть у вас. Давайте я вам еще один номер дам на всякий случай. Вдруг там тот не будет на связи. Вот еще один номер мой. Угу. Набирайте. Что-то там себе вы, ну, что попадается советское, вы откладываете. Выкинуть вы всегда успеете. Да, я приехал. Погано чує, так це я вийшла, поморщилась. Я понял. Я приеду, передивлюсь, что мені цікаво, заберу, остальне будете викидати там. Всегда встигнете викинути. Понятно, спасибо. Все, дякую вам, набирайте. Ну, що вам сказати, воно, звісно, в такому стані, все печально, що на голову не лізе. На прем'єрі оцього об'єктива можете побачити, що воно з собою представляє. Коротше, все треба мити, чистити. Дід працює на мусорці, і це, я так розумію, прямо. Ну, тут є парочку аушок, так що, думаю, в будь-якому випадку, жалко, звісно, що жіночі. Ну, трошки заробимо. Ось така перша закупочка. Трошки от такого хламу різного набрав. Ну, є доволі, є навіть молнія, бачите, попалася. Ну, воно все в неробочому стані. От такий цікавий пальот, правда, кварцевий, но прикольний.
І ось непогані часики восток. Будемо бачити, що ми з цього зможемо вижити. Но в будь-якому випадку закупка непогана. Все, погнали далі. Будемо зараз дзвонити другим людям і їхати далі. Все, всім пока.